Предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій прибув на Закарпаття 24 серпня. Зустрічали предстоятеля в Ужгородському аеропорті. Зустрічали блаженнішого і священики та єпископи православної церкви. Отримати благословення від предстоятеля прибуло сотні вірників. Наступного дня він очолив божественну літургію Свято-Вознесенському жіночому монастирі в селі Чумале Вотячівського району. Так тут відзначили 50-річчя керуючого справами Української православної церкви митрополита Бориспільського і Броварського. Пророча сила, а в серці чарів полум'я ціло, то ми б для вас все в житті зробили, щоб дня сумного ніколи не було. Щоб помолитися за мир в Україні, зокрема за здоров'я владики та отримати благословення, до монастиря приїхали сотні вірників із Закарпаття та з-за кордону. Я живу в Австрії, в мене чоловік-священник, ми там служимо, але спеціально відклали свою відпустку, поділили на дві половини, щоб приїхати. Тож не можна не приїхати в такий день. Ось ми люди, ось наша країна, ось ми будемо жити, і Господь з нами, і стільки людей, ви сьогодні бачили, скільки людей сьогодні присутні за літургію, молилися разом з блаженнішим. Сьогодні дуже важливе свято для нас, адже ми всі є православні християни. Сьогодні приїхав наш владика, якого бачимо часто по телевізору, але завжди мріяли побачити його вживу, взяти його за руку. Митрополит Антоній родом із села Чумалево. З дитинства разом із батьками відвідував Вознесенський монастир. За словами владики, саме тут відбулося його духовне зростання. Я дуже щасливий, що, незважаючи на те, що мені 50, я ще дитина, тому що живуть батьки, батько, мати, і я завжди відчуваю їх ласку і любов своїх односельчан, наших закарпатських людей, які глибоко віруючі, які по своїм природі, по вихованню є православними людьми. Предстоятелю Української православної церкви співслужили митрополит, архієпископи, єпископи з усіх куточків України. А після святкової літургії митрополит Онуфрій благословив усіх присутніх та виголосив вітальне слово. І ми хочемо вас, дорогі владико, поздоровити з цим великим днем, який для вас великий, для нас значимий, тому що ви являєтесь частиною тіла Христова, якою є церква. Причому такою частиною, на якій лежить велика відповідальність. Також предстоятель Української православної церкви з нагоди ювілею удостоїв митрополита Антонія права носіння другої панагії. Ми приїхали в цю святу обитель, щоб поздоровити владику Антонія, юбіляра, з його днем народження, щоб помолитися за цей прекрасний край Закарпаття, за цих добрих людей, боголюбивих, і за всю нашу українську землю. І всіх вітаю і з релігійними святами, і з громадянськими святами. Нехай Бог всіх благословить. Митрополит Антоній каже, з дитинства добре знає Свято-Вознесенський монастир, а у свій ювілейний день на вічне зберігання до його стін передав ковчег із мощами святителя Миколая Чудотворця. Для мене, як відповідає нас, що свідчика монастиря, все це святити, як буде цей рок, як кожний ранок, вечір, прикладалися до мощі, просили Бога за світ, здоров'я кожного із нас, починаючи з місцеятеля. За словами владики, він передає велику святиню на Закарпаття, щоб Свято-Вознесенський монастир став місцем, куди приїдуть поклонитися святителю багато християн.